Україні незабаром з'явиться вакцина від коронавірусу. За думкою виробників, вона повинна уберегти людей від захворювання. Чи готові волиняни вакцинуватися від COVID-19, запитаємо на вулицях міста. Ну, це залежить від багатьох. Якщо загнуть велику ціну, то я думаю, що ні. А так як я вже маю 68 років, то я не знаю, що вони мені предложать. Що як вона не буде досконало перевірена, то нема чого туди йти. Я вважаю, що потрібно вакцинувати тих людей, які перебувають в зоні ризику, тобто це медики, от старші люди, а тоді вже інших. Там і кодування, і всяке, це страшно. Взагалі, в мене пропозиція перевірити спочатку цю всю вакцинацію на наших депутатах. От тоді буде правильно. Ну, я проти того, щоб вакцинуватися. Ну, я буду дивитися, ну, наскільки люди будуть вакцинуватися, наскільки це буде правдиво на статистику, і тоді вже буду приймати якесь рішення. Якщо мене дійсно переконають в тому, що це безпечно, то я це зроблю. На даний момент не планую, тому що не впевнена в якості вакцини. Я так дивилася по телевізору, показую, що хочуть китайську. Ну, не довіряю я китайській вакцині. Не знаю, не можу нічого сказати. Побачимо далі по обставинах, як буде розвиватися події в нашій Україні щодо вакцинації. Тоді будемо вирішувати. Ризикувати таким своїм здоров'ям, наприклад, я б можливо, не хотіла. Да, через років 3-5, можливо. А зараз ні, я не маю довіри до влади, я не вірю їм, що вони її так гарно перевірили. Ну, тільки на себе полагаюся, я не хочу. Самі підете вакцинуватися? Ні, не побіжу. Хіба що, може, якась вже така потреба буде, що десь виїхати потрібно буде і не буде змоги виїхати, не випустять, то тоді вже може. Особисто я боюсь цієї вакцини. Ну, не піду і все, не хочу. Якщо в Європі вакцинуються, то ми йдемо в Європу, також потрібно вакцинуватися. Ну, це захист. Якщо ми не хочемо жити завжди в карантині, то потрібно вакцинуватися. Повинна бути більш тривала перевірка, більш якісна, що в нашій країні та взагалі в країнах світу того не відбулося, тому воно може привести багато негативних наслідків. Тому я негативно відношуся до вакцинації, тому і надіюся, що в нашій країні не будуть змушувати до вакцинації, а це буде вільний вибір. Хай кожен собі вирішує, як йому, як то кажуть, хочеться. Я особисто не буду вакцинуватися. Причина одна – не можна довіряти тому, що проводиться в нашій державі, тим більше вакцинування. А це реально, ну вже купа інформації є в інтернеті, що там різні виробники різної вакцини і вже є смертельні випадки. Тобто, якщо я вже, наприклад, а я дійсно, я вже перехворів, то навіщо мені та вакцина? Ще що-небудь в організму вприскнути, незрозуміло що, і незрозуміло походження. То, що нам скажуть, що вона американська, то не факт, що вона такою буде. Та врешті-решт, американці ж, ну, вони ж теж бувають, роблять помилки. Моє ставлення до вакцинації дуже негативне. Я рахую, що не потрібно взагалі робити, аби не нашкоджувати собі. Я рахую так, що, в принципі, не потрібно це робити, тому що кожна людина, яка перехворіла, вже має антитіла. От, і, в принципі, дуже невеликий відсоток людей, які, в принципі, повторно може захворіти опять на коронавірус. Тому бажано цю вакцину використовувати по призначенню, тобто це люди похилого віку, військовослужбовці, ну і, можливо, якісь там люди там, після 40, які не хворіли ще цією вірусною інфекцією. Моя думка, що варто, із-за того, що вона сформує імунітет, хоча б якийсь імунітет. Оскільки, якщо зробить ін'єкцію собі тільки 10% людей, це не буде толку. Якщо хоча б 50% людей, тоді, можливо, від цього буде якийсь толк.